Запрошуємо усіх прихильників футзалу на перегляд чергового матчу в рамках першої IT-ліги. Так, допустимо ігнор. Атака через лівий фланг. Є можливість удару. Перед Маркіном полює ситуацію. Ростислав Яворський з-поміж тигровців, які зараз знаходяться на ігровому майданчику, намагатиметься довгою вертикальною передачі. Гол! Ростислав Яворський перекинув Маркіана Сатурського. Ну а то... Ростислав Миськів. Передача на Мар'яна Рошика. Квасні проти Ліснова. Удар! Тепер і Рошак на добивання. Та Мар'ян Рошак. Саме Дицький стріляє там напрямку Олега Війгаша. Рошак підставив ногу. Дунішнього ігрового вечора. Закидання вперед. Марченко. Лівою ногою. Ростислав Яворський все впильно. Арчаков. Удар по воротам. Все контролює Ростислав Яворський. Атака. Виконані Костика. Миськів. Його передача. Яворський у стилі карати. Можливий про Едвантіс. Вони нагнітають. Вони збільшують тиск. Вадим Шур на добиванні. Не знайшлося Ігоря. Дицький. Вихід 3-2. Фактично Ігор буде розхитувати Осідача. Пробиває, але не збільшує перевагу. Ігоря Муночкова. Передача. Вихід навіть Лісний. Який момент. Ой, Віталій Багряк хоче наприкінці. Стартує на 10 хвилинки. Збільшити перевагу. 2-0. Андрій Квасні, ось, власне, для цього і використовувалась хвилина пау, забрав. Повертаємось на перегляд заключної 20 хвилинки першого поєдинку в рамках другого туру першої IT-ліги. Едвантіс результатом 2-0 поки що переграє колектив Інтеліас. Не зовсім інший квартет виконавців, на відміну від початку зустрічі Лісний, його удар заблокував цю спробу. Василь Андрухів, один з кращих бомбардирів зиму. Присутність Юрія Сементуха. Удар по центру воріт, який захищав. Хороша гра на підбирання від Салдар Чакова. Удар, рикошет, поперечко, який момент. Пробиває Андрущак. На добиванні знову ж Петро. Його вистріл. У стійку м'яч злучає. До завершення цієї дуелі. Андрущак пробиває. Немає взяття воріт. Єпнера. Андрущак. У центральній частині. Рошак. Не забиває Мар'ян, але був край. Новий лідер першої IT-ліги. Долає Інтеліас. Але наскільки цей довгий новий лідер буде триматися на верхівці турнірної таблиці.